Віталій Нечай вже 15 років смакує відомим французьким делікатесом – каштанами. Їх вирощує у своєму садку. Та не ті, що ми звикли бачити на вулицях, а благородні, солодкі. Колись, ще за часів Римської імперії, ці горіхи вважалися їжею бідняків. Тепер же вони стали вишуканою стравою. І не лише на столах Європи, а й України. Віталій Нечай каже, ці плоди дуже смачні. Їх можна жарити, розрізати на хрестик, щоб вони не летіли на пательні. Можна варити. Ну, я найбільше люблю з куркою, з м'ясом, з м'ясними. Можна в іній замочувати, щоб зберігати. Плоди каштана їстівного від каштана кінського відрізняються формою, мають гостренький кінчик і ззовні схожі на лісовий горіх. У колючій шкарлупі їх зазвичай від 2 до 4 штук. Благородне дерево має інше листя та цвіт. На Хмельниччині таке садівництво не надто розвинене, каже Віталій Нечай, і пояснює, бо наші чорноземи для його вирощування не надто придатні. Однак пан Віталій таки знайшов можливість, як розводити відомий в Європі та Азії делікатес на хмельницькій землі. Він потребує глинистої, супіщаної, кислої лісової землі. І в нас треба підливати водою, тому що в нас є трошки засуховатий клімат. І він в нас буде розвиватися. Якщо до цього дотримуватися, вони можуть в нас рости. І одного він не терпить – це одиночество. Йому треба пару, щоб хтось, він любить між деревами рости. Їстівний каштан не лише смачний, а й корисний. За вмістом вітамінів та мінералів нічим не поступається звичайному. В аптеках можна знайти цілий перелік ліків із суцвіття, плодів і навіть кори цього дерева. Вони допомагають при хворобах судин. Містять і сапоніни, і таніни, і флавоноїди, особливо багатий на ескулін, який має венотонізуючі властивості. Він здатний якби запобігати набрякам, він зміцнює судини, зміцнює капіляри, зменшує запалення. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.